Гуляючи по Нью-Йорку, мені до безтями захотілося ріднесенького українського борщу. Тому я, не гаючи часу, залетів у перший ліпший супермаркет, щоб зрозуміти, у скільки грошей мені влетить українська смакота. В Америці все вимірюється у фунтах, тому не дивуйтеся, побачивши на ціннику позначку LB. До слова, один фунт – це трішки менше, як пів кілограма. Отже, за 3-літрову баклажку води ви заплатите $1.80. Фунт буряка та моркви вартує 50-70 центів. Помідори – по 99 центів. Картопля – 1.69. Капуста – 79 центів. Вирізка із яловичини – 4 бакси. Курятина – дешевша на $1.50. Звісно ж, за фунт. Якщо ви смакуєте страву із хлібом, тоді розраховуйте витратити на нього мінімум $3-4. Зазвичай він коштує менше, однак щоб не годувати організм консервантами і хімічними домішками, доводиться платити більше. Також приділіть увагу вибору олії, щоб потім не довелось гасити смак мішком приправ. У Америці всі лінтяї, ніхто нічого вручну, як ми з вами, не ріже. Використовують ось такі комбайни. Ну що ж, давайте перевіримо це чудо техніки. Який борщ без українського укропа? І неважливо, де ти знаходишся, на Камчатці, в Америці чи Гваделупі. Вітчизняний борщ зменшив вміст мого гаманця на $10. Однак залишок продуктів у холодильнику невимушено спонукає до нових кулінарних звершень.